Слава Україні, друзі! Сьогодні хочу звернутися до вас саме з такими моментами, як багато людей вкладають в рух УНА, вкладають в Конгрес зусилля свої і вкладають в єдиного кандидата, вкладають люди, як і душу, бажання, своє всі, якби, час, фінанси. Я хочу сказати, що ці вкладання не мають бути марними. І ми маємо мати на це гарантії. Не так, як гарант, який був, якби, Порошенка, гарант, а ми маємо мати гарантії вже заздалегідь, бачити те, що це дійсно є механізм, який дасть нам можливість, дає контролю над, контролювати цей механізм і якісь гарантії, що він реально буде діяти. Саме тому я хочу сказати всім привіт, друзі, про ці гарантії. На що ми вкладаємо гроші і кошти в цей рух? Конгрес, єдиний кандидат і Українська народна армія. Що ми бачимо? Що ми з цього будемо мати? Чи не буде це марнотратство таке ж саме, як було марнотратство там в деяких моментах, організаціях, які виявилися потім шахраями, там закішами, якісь співпрацівниками з цією владою, розумієте, запроданці і тому подібне. Люди, в які вкладали надії, кошти, час, душу, все загалом, потім після цього опинилося так, що ці люди просто зрадили, там, відвернулися, притаїлися десь, і ніхто їх не бачить, і так от собі просто так вийшло. Саме сьогодні ми маємо зрозуміти те і той механізм. Ще раз вам хочу нагадати про нього. Це Конгрес, Іван Бубенчик обраний як єдиний кандидат від народу, народний, і Українська народна армія. Дивіться, яким чином ми дізнаємося про те, що вона, що це все працює. Конгрес, він відбувся, так? Були підняти руки з голосами, були паспорти, там люди зібралися, було прийнято рішення. Від цього прийнятого рішення народився єдиний народний кандидат. І були прийняті рішення з приводу Верховної Ради, Генпрокуратури, МВС. Ці рішення, вони зафіксовані, вони остаточні. І люди розуміють рішення Конгресу сьогодні саме завдяки самому прийняттю цього рішення і фіксації його як відео, так і фото, так і взагалом якби розповсюдження інформації про це. Дивіться, після того починає будуватися УНА. УНА має будуватися так, але давайте, по-перше, все ж таки про гаранта. Про гаранта такого, як Порошенка, його помилки. І для того, щоб з Іваном Бубенчиком нам не допустити разом з вами таку саму ситуацію. Що ми маємо? Порошенка, який пообіцяв дуже багато чого, нічого не виконав, просто скрився з очей народу. Правильно одна дівчина задала питання в Тернопілі. Що, а якщо приїдуть два КАМАЗи з грошима, люди постійно потім міняються? Це правильно. Так воно є. Люди міняються, бо гроші їх просто покупають. Але ж ми маємо бачити ознаку, як це підкуп, там, як його підкупили чи не підкупили. Яким чином це нам дізнатися до цього? Ми ж не знаємо, його ж там тайком підкупили. І як це про це знатися? А саме про вчинка, по вчинкам і по подальшим діям. Що перша, яка ознака, коли людина
міняє курс, міняє взагалі мислення, і її купили. Людина починає чи мовчати, замовчувати, не реагувати так, як раніше реагувала на те, що на цю ідеологію, на все, починати пропадати. І саме головне, то що було з Порошенко, він просто пропав від народу. Він просто зник. Він просто кинув нахрен той Майдан, який він там стояв, піднімав руки, там, і той Турчинов разом з Аваковим, і всі ці такі фабрикати, вообще, вони просто закинули цей Майдан, перестали виходити до віче, спілкуватися з людьми, і вони забарикадувалися Нацгвардія, що там і тому подібне. Все, вони перекрилися, вони зникли. Це є перша ознака, тоді, коли людина її купили і їй дають якусь вказівку. Вона зникає. Зникає з нашого полю зору, зникає з полю зору українського суспільства, народу, і звідси, і перед народом її вже ніхто не бачить. Чи її вбили, чи вона є, як Порошенко, він просто з'являється на телеканалах, приймає антинародне рішення, і він до віче не виходить, тому що віче може агресивно відреагувати, він це розуміє, він нашу йому така провокація, він не робить це. Все, він зник, він порушив свої принципи не свої, а принципи Майдану, народовладдя, так як домовлялися, так як казали. Як казав Турчинов чи всі товариші ті, які казали, тут вся Україна, вона вирішує долю. Так кричали, вона вирішує долю, вирішує долю. Потім вони казали, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, коли призначали, вся Україна, та, що вирішує долю, кричить, ганьба, ні, та ідіть ви нахрен, Аваков, там поставили. Я впевнений, що саме так і Порошенко став, це нічим не відрізняється, це маніпуляція над українським суспільством і узурпація. Це була узурпація. Як не допустити цієї узурпації? Я вважаю, що Конгрес має прийняти рішення щодо піврочного віча чи там 3 місяці, я не знаю. Людина має обов'язково з'являтися на віче. Якщо людина буде казати, я в мене там якась безпека чи ще щось, не волнує. Якщо ти не готовий померти за Україну, нехрен лізти на такі посади і висовуватися, погоджуватися з такими посадами. Нехрен лізти. Якщо ти готовий померти за Україну, вкладеш свою душу, йдеш на таку посаду, друже, можуть і вбити. Це таке буває. Але ти маєш з'являтися півроку, 3 місяці. Це вже я вважаю, що кожен має зрозуміти, про що я кажу, що це є механізм керування тим, кого народ уповноважує, як слугу. Слуга має виходити і доповідати не по теплим каналам, там якимось там сказав собі, да і все, а там хай слухають, не слухають. А зворотню реакцію відчувати на собі і робити висновки і аналізи, спілкування саме з живим суспільством відповідальних громадян. Вибачте. Це шавки, це просто таке. І коли саме людина перестає, от, скажімо так, закон на Конгресі виходить такий, що запропонувати такі законодавства, що півроку, якщо, чи 3 місяці, чи місяць, я не знаю, як усе, людина 2 рази не з'явилася, неважно, нема ніяких легенд, ніяких видумок, там спасіння, щось там, чи з Арабським Еміратом десь каву пили, це дуже важливо, чи ще щось, людину автоматично знімають, ну, зовсім, якби, як призивають її до, як вона називається, повертають, грубо кажучи, ну, ви мене, я вважаю, що розумієте, повертають знову ж таки на
вертають до якби кандидата, що його обирав Конгрес, і це повертається обратно. Конгрес вирішує, що автоматично, що ця людина вже не може бути якби президентом, гетьманом чи чим, бо тому що вона втратила контакт з народом України. Це дуже важливо, і це вже стає як чужинець, який може нести загрозу для українського суспільства, саме для нації, тому що він став якби в такому таємному плащі від народу, і ми не знаємо, хто їм може керувати. Це звичайна людина, і це треба розуміти, що якщо ми полагаємося на звичайну людину, ви самі розумієте, що з людиною може зробити все. Знаєте, як наш інструктор казав про всіх тих, хто каже, я ніколи не зраджу, ніколи вас не здам. Він каже, хлопці, я вам хочу сказати одне, якщо мені ще яйця в тіски не зажимали, коли мені зажмуть яйця в тіски, я не знаю, здам я вас чи ні. Тому ці всі балачки з приводу вірності і тому подібне, ми розуміємо, дасть Бог, людина може бути всяка, гідна, негідна, але ми не можемо полагати надію на те, що нам просто кажуть. Бо ми мали таку вже справу з Порошенка, який щось казав, там, а насправді це звичайний брехун. І сьогодні доля України дуже кривава і дуже в такому небезпеці ми знаходимося. Тому саме цей механізм я пропоную, щоб кожен з вас взяв до уваги і запропонували на другому конгресі, що це обов'язково. Тому що ми можемо відізвати, якби як суспільство, відізвати цю людину назад, повернути її там, яка вона була, в суспільство, і вона має відповідати за це. Будь-то хто, Іван Бубєнчик, там, Юрій Заболотній, Ташбаєв, там, Мальки, Семен Семенченки, там, Семен Семенченки, ті, хто хочуть. Це має бути механізм, який має працювати в Україні. Якщо президент чи головуючий держави, чи якби гетьман, не виходить з народом, він втрачає контакт, це вже є дуже небезпечно для держави. Ми не знаємо, що з ним, що як сталося. Тому це обов'язково. Це перше. Це, що стосовно кандидата. Це, що є реально стосовно кандидату в президенти і президента України. Як Конгрес має таке розглядувати? Ну, це моя особиста думка. Я з вами просто ділюся її. Далі. На сьогоднішній день я хочу сказати про УНА. Про будівництво УНА. Давайте візьмемо так. Так само повертаємося до Конгресу і там, де голосували, все було бачено, це було зафіксовано і тому подібне. Ми розуміємо, що він був. Нам би хтось сказав, та є там Конгрес був, а де він був, ніхто не знає, ніхто не чув, і якби, що за Конгрес, де можна його побачити. Але є фіксація, є фотофіксація, є відеофіксація. Це все відбулося. Саме таким чином сьогодні має доповідати кожен командир перед українським суспільством, перед народом України, про те, що він проводить. Зібрання, фіксація зібрані, відео, голосування, прийняте рішення про сотника, про командира. Це все, взагалом ці збори мають суспільству преподноситися, показуватися, демонструватися для того, щоб бачили люди, які вкладають ці гроші, які дають допомогу, щоб вони бачили те, що реально, що вони мають з цього, що це не є марне тратство, що це не є шахрайство. Тому, якщо командир, який не може цього продемонструвати чи фіксувати свої дії, які він проводить, то це є може бути також фейком. Це так само може бути шахрайством. Це так само може бути якби якийсь плащ, що я там є там в мене там картка, і ви скидуєте, і там, ну, ми не знаємо, може він кожен день сидить в ресторані, виставив там якісь там пару фоточок і що сказав, що в нас все нормально, не переживайте. Тому так само не тільки в нарадчій кімнаті командирів, да, на зборах, а саме до суспільства, так як це є народна армія, так, національна, маємо
мати доповідь для народу. А це ЗМІ наші сьогоднішні, ну так сталося, що Фейсбук на сьогоднішній день є таким джерелом ЗМІ в українському суспільстві, як і діаспорі, так і сьогоднішнім всім людям, які дійсно цікавляться долею України і відшукують якби дійсно правду в всіх соцмережах. Тому так само мають бути доповіді з приводу своїх дій, з приводу нарад, з приводу людей, які там збираються. І це стосується так само легіону, який знаходиться в Європі. Саме, щоб це не було міфом, щоб це не було якимось привидом, який ми там чуємо чи ще щось. Так само і з Європи. Я не кажу зараз про закордонні частини УПА, про якісь таємні органи. Я кажу про Європейський легіон, який так само має нам відкрити групу, що він існує, цей легіон. Що хто командир цього легіону, він має також звертатися до суспільства, спілкуватися, не боятися, тому що це є народ, нація, з якою треба мати якесь мовлення, ну, один з одним діалог, чи відповідати на запитання і тому подібне. І виражати свою думку для того, щоб народ міг аналізувати командира, хто він, що він і до чого він спроможний, і про що він ведеться, і про що мова. Так само Європейський легіон має представляти українському суспільству на сьогоднішній день інформацію про їхні збори, фіксацію і відео. Що кожен командир має робити? Я вважаю, якщо командир цього не робить, якщо командир не з'являється на обличчя своє, не відкриває, він, ну, якби так само, і таких, я вважаю, що треба негайно міняти так само, для того, щоб знаходити далі відкриту людину для українського суспільства, яку розуміють, яку чують. І це є гарантом того, в кого вкладають, і взагалом ті, хто мобілізується, вони розуміють, до кого вони мобілізуються. Вони мають уяву трохи о собі, о людині, і сторінки, і взагалі її мислення. І за що ідеологія? Дивіться, саме далі, що я хочу сказати на сьогоднішній день про те, що сьогодні твориться і що, який рух іде після Конгресу. Саме важливе це є ці прийняті рішення, які ми приймаємо на зустрічах з єдиним кандидатом Іваном Бубенчиком. Іван Бубенчик відноситься повністю вірно і правильно по механізму, про який я кажу. Народ збирається, запрошує. Стосовно легіонно, структурно вже, не просто там хтось зібрався, кричить сюди. Структурно, так як від Конгресу відштовхуючись, від УНА і все. Іван приїжджає, нікуди не зникає, і це вже є добре, і це є правильно. Так само люди, яким він приїжджає на перших теренах сьогодні, тобто на другому центральному легіоні, на теренах другого центрального легіону, при зустрічі з Іваном Бубенчиком, відповідальне суспільство громадян прийняло рішення про те, що Верховна Рада не є функціональною, що дійсно це все ганебно щось вимагати, просити, там, це все є безглуздя, що Конгрес має взяти на себе відповідальність, перебрати владу і уповноважити. Уповноваження йде на Конгрес від людей і має повернути і завести цей двигун конституційний української конституції, саме коли народ, повернути народу владу. Як це сказати? Народ просто делегує вже свій виконавчий орган, через який він буде виконувати владу, саме Конгрес. Він відмовляється від цих покидьків, потвор, які сидять під цим куполом в Верховній Раді і намагаються нав'язувати думку, що вони щось вирішують, там піднімають газ, там тарифи туди-сюди, щось там роблять, непонятно що. Відмовляється і делегує новий виконавчий орган, через який він
буде владу проводити в Україні, які він буде сплачувати податки і все-все-все взагалом, це є Конгрес. І тому пропозиція на другий Конгрес від Умані, щоб Конгрес взяв владу в свої руки і передав її якби народу, щоб була довіра між народом і Конгресом. Це новий механізм, це інструмент. Так само на теренах першого легіону є фіксація, як і там, так і там є фіксація. Першого легіону в Тернополі пройшла зустріч, на якій так само було прийнято рішення і підтверджено перше рішення збору відповідальних громадян України і прихильників Конгресу, єдиного кандидата і українців, підтримали також і в Тернополі. Тернопіль єдиноголосно також визнав, що Конгрес має бути як виконавчий орган, мати уповноваження і повернути правильну структуру владу народу для того, щоб народ мог виконувати її згідно Конституції України через виконавчий, новий виконавчий орган. Це є Конгрес. Делегувати туди конгресменів своїх від кожного терена, від легіонів і регіонів. І все це взагалом є Конгрес. Тому таким чином ми рушимо далі. Я запевнюю вас, що це не є якась дитяча гра чи спроба щось зробити непонятне, там незрозуміле щось. Це прозоро, чисто, зрозуміло, з доповіддю до суспільства. Це є народний механізм, народовладдя, прозорості і чистоти на сьогоднішній день в Україні. Те, що пропонує, я вірю, що це пропонує сам Бог Україні для того, щоб вибратися з цієї темряви і свого кровопролиття, всіх провокацій, тому що взагалі нас там дуже страшно впутують. Далі, в Дніпрі зустріч також на третьому легіоні готується. Я вірю і дасть Бог сил і все взагалом нам зробити. У нас Микола Запівалов, виходьте, якщо хочете допомогти з цією зустрічю на нього. В Фейсбуці допомагайте йому для того, щоб долучайте людей, хто знає з Дніпра, з Запоріжжя, з тих там Донецької області, з Луганської, взагалом долучайте до Миколи Запівалова, все взагалом готуємо зустріч з прихильниками. Я вірю, що так само буде прийнято рішення. Уповноважити новий виконавчий орган в державі, це є Конгрес, який має передати владу українському народу. Тому ми також проведемо і в Одесі, там де Яков Осташ, і після цього в Харкові. Після завершення цієї механізму, цієї процедури народовладдя, народного рішення остаточного, єдиногласного, це подається на Конгрес. І Конгрес не має права вирішити інакше. Я думаю, ви розумієте, що це є ми з вами, це є українське суспільство, це є народ, який вирішує свою долю. Це є та влада, яка прописана в Конституції України не для якихось зневірених, больних чи якихось рабів, а саме для нас з вами, для влади, щоб ми розуміли, хто керує в державі. Це відповідальний орган, перший носій суверенітет взагалом. Це є влада, це є ми з вами, це є народ України, який має право здійснювати вже через виконавчий орган. Не через зрадників, а через Конгрес. Тому так само ці фіксації, які проходять сьогодні, вони мають бути предоставлені і демонстровані мировому суспільству світовому всьому. Так само і будівництво кожного свого легіону має бути зафіксовано і демонстровано перед народом. І так само поява єдиного кандидата має бути тоді, коли це сплановано і в законодавстві, в новому, дасть Бог, буде прописано, скільки раз на там, рік він має збиратися звідси. Не так, як збирається Порошенко своїх там рошенівських, взяв бистренько, там десь зібрав, оцепив там оцеплення, кортежем зайшов, вони йому похлопали, там, чи по Львову погуляв, там, пройшовся і все, і вперед.
А саме спілкування з народом і доповіді в те, що в нас в державі твориться і тому подібне. Далі. Так само і генерали мають доповідати про свої дії на фронті, про свої дії в тилу, про свої планування. Ми розуміємо, що ми не можемо, якщо це йде війна. Але про плани примирення чи завершення війни має також само вирішувати народ, а не хтось там собі вирішувати саме мету, чи нам пропонують те, народ вирішить, що ми не згідні, чи нам пропонують те, народ скаже, питань нема. І таким чином є порозуміння в державі. Припиняються провокації, всякі мітинги незрозумілі і тому подібне. Далі, саме всім я так пояснив, то що я хотів сказати, щоб не було такого, щоб порозуміння, що люди вкладають непонятно куди. Що є механізми, які ми будемо пропонувати саме контролю цього, і які ми маємо бачити сьогодні. Далі. Що я хотів сказати, от я там спілкувався з командирами, з деякими людьми також, вони кажуть, що нам не треба там чіпати, поки що там якихось там, Яришів, Білецьких, там, може, там Тягнибока чи когось там, воно нам знадобиться десь, не треба, може, нашкодить чи ще щось. Це називається така собі толерантність до цього, але не зрозуміло для чого ця толерантність. Є, слава, я дякую Богові і батьку, це я про нього ж, що є в легіонах є таке розуміння, як кодекс честі, що брехня, вона нам її не місце в наших легіонах і взагалі на теренах України. Тому що ми можемо назвати таким, не треба чіпати, не треба про це казати, щоб нам воно не нашкодило чи ще щось. Дивіться, якщо біжить до моїх дітей агресивна собака, я її забрав, але йде інший сусід, і ця агресивна собака біжить в його бік, і вона може покусати його дітей, і він іде з дітьми. Я так, щоб не крикнуть громко, щоб не звернуть увагу тієї собаки на своїх дітей, не крикну тому сусіду, якраз вона на них там побіжала, і хай там розбираються самі. Так? Це вже є таке собі боягузтво, не таке якесь скритися, аби що там, де і як там буде, то таке. І інший може за цього постраждати. А наших закони кажуть, святі, українські, я вірю в це, що немає більше тої любові, коли брат за брата душу положить. Тому ми маємо попереджати один одного, що би там не сталося. Не боятися попереджати і казати правильно. На сьогоднішній день Яриш, Білецький, Тягнибок і всі лідери, такі Ляшко, Ляшки, і вся це є Верховна Рада, це є зрадники, це є преступники, це є ті люди, які, використовуючи довіру народу, просто кинули їх на довір'я, як кидала якісь. І це є шахрайство з їхнього боку, це є злочин. Тому якщо я не буду казати про цих людей і дам їм зайти якесь об'єднання заради там кількості людей, щоб так було нам нормально, так буде нам краще, то тоді я не можу зрозуміти, а в чому тоді Порошенко поганий чи Аваков? Чи там той Турчинов і всі ці покидьки, в чому вони тоді погані? Якщо мені хтось скаже, що там так сталося, просто вони заручники ситуації, там Яраш, розумієш, він не мог якось по-іншому поступити, чи Білецький не мог по-іншому поступити, чи Тягнибок, чи ті всі оці всі, блін, оці крутьверті ці в голові, ці там псевдонаціоналісти, ліваки, праваки, чи як їх там би не називали. Але ці політичні такі шльондри,
Я вам хочу сказати, якщо не по просто вони такі заручники, і так в них склалося, то так само склалося і у Авакова. Так само склалося і у Порошенко, розумієте, перед Путіним. У них просто так сталося, розумієте? То чому б і Порошенко не долучитися, і Авакову до ума, і на них не звертати увагу, і не критикувати зло, не критикувати брехню, не казати те, що це є брехня, це є неправильно. Нам від цього буде ліпше, як ви вважаєте? Я вважаю, що ми тільки нашкодимо собі тим, коли будемо толерантними з брехнею, зі зрадою, і будемо заграватися з, якби, самим дияволом. Тому я вважаю, що ми маємо казати правду, і правда має право на кожну хвилину, на кожну годину. Для неї нема часу, вона має право бути в будь-який час, в будь-якому зібранні, в будь-якій нараді. І правда в нас є понад усе. Таким чином Бог, Україна і будівництво правильних речей. Це є кодекс честі. Тому, коли люди знаєте, такі якісь сумнів до людей, коли вони заходять, може це є якісь агенти, може це є якісь, знаєте, і коли люди дивляться, да, де ваше серце лежить, да, там і ви будете, розумієте? Де ваше серце, де ваше, про що ви кажете, це є ваша сповідь вашого і внутрішності, це є ви сам, це ви сповідуєте себе. І люди на сьогоднішній день в Україні мають таке право, дарування від Бога бачити. Це дуже-дуже серйозно. Це завдяки цій крові, яка пролилася наших героїв, побратимів і Христової крові ще 2000 років назад. Це все взагалом і всіх пророків, і всіх правих людей, які казали постійно правду і страждали за це. Це завдяки всьому цьому ми сьогодні маємо право, таке дарування бачити правду. Це дуже важливий дар. І якщо ми будемо потроху закривати очі, бо нам так якби буде приємніше, то ми просто зникнемо. Ми не будемо бачити правди, ми не будемо розуміти, що з нами сталося, де ми і що ми. Спотикатися, падати, бити собі голову. Тому ми не можемо бути толерантні до неправди. Зрадники то є зрадники. І вони мають відповідати за це. Так само і Ярош, Білецький, і той же Тягнебок, і ті ж Ляшки, і ті ж вся ця компанія, вся там Медведчуки, Ахметови і тому подібне. Ми не можемо співпрацювати з злочинними структурами, як би це не нав'язувалося і не пропонувалося на сьогоднішній день для нас, як би красномовно воно не доносилося до нас, тому що це є злочинні структури. І саме перша ознака сьогодні, коли людина проповідує це, сповідує це, що так треба долучатися до цих структур, бути разом з ними, співпрацювати з ними, це є людина, якби посередник чи якийсь там від цих структур, зрозуміло для українського суспільства, і всі починають робити висновки. І саме головне, я хочу вам сказати одну річ, що досить мовчати. Час казати правду. І не тоді, коли ви її кажете в куточку, там десь ще щось, а казати її відверто, там, де ви бачите. І я дуже поважаю людей, які, коли я буду йти зі своїми дітьми, крикнуть мені, як своєму побратиму, ризикуючи
своїми дітьми, що стережись, цей пес, він реально зірваний, безглуздий, це в нього там, він там шалений, там зійшов з ума. І я подякую тим людям, що вони спасли мою душу, ну, якби моїх дітей від цієї тварини, яка там сказом хвора. Тому кажіть правду, не бойтеся казати свою думку, не бійтеся висловлювати свою думку саме тоді, коли ви бачите, зробили аналіз і вже проаналізували. Таким чином ви не дасте якимось ФСБшним спецслужбам нав'язувати нам знову ж таки думку, що ми без якогось там апарата просто ніхто і звати нас ніяк. Саме таким чином ми можемо будувати свою державу. Тому такі от ситуація. Вибачайте, там багато людей, хто там може скаржитися, там, от, ну у нас свобода ще нормальна, і правий сектор у нас неплохий, і Нацкорпус, в принципі, ну і Ляшко, партія радикальна неплоха, да і Батьківщина, все нормально з Юлією. Да все у нас, в принципі, хорошо виходить, якщо так мислити. А в чому тоді питання взагалі? Може ми, якби, просто не бачимо, що ми живемо в раю? Просто собі не знаємо, що може воно нам не потрібно, це будівництво, боротьба з брехнею. Може це не брехня чи брехня? Ми починаємо так думати. А знаєте, це вже омана. Нас вже вводять в оману. Саме тоді, коли починають ставити під сумнів, що це є брехня, а може це правда, а може це ще, а ти подумай. А може ще не все так воно. І це є те, що нас вводить в оману. Тому на це є слово Господнє, остаточне, що досконалого духом, сильного, міцного духом батько оберігає в досконалому світі. І коли благорозумна людина, вона холоднокровна, немає ніяких таких емоцій. А як же ж так, а як же ж так? Да отак. Тому що то є правда, а то є брехня. Брехня є брехня, а правда є правда. Якщо людина зрадила, вона є зрадник. Якщо людина каже правду, страждає за це, її намагаються якось зробити з неї якусь там дурня чи ще щось, але ти бачиш, що він каже правду, то є правда, то не брехня, то просто із-за того, що люди мовчать, не кажуть це і просто тайком бояться, чи получить там, чи ще щось. Із-за того правду принижують, із-за того правду плюють в правду. І саме я хочу, щоб в Україні такого не було. Щоб правда панувала і будівництво нашої України якби рушило, і ми разом з вами її будували. Тому Конгрес, єдиний кандидат, Українська народна армія, Кодекс честі. Саме головне. Не будемо толерантними з брехнею, з зрадниками. Зрадники – то є зрадники. Я буду постійно попереджати, що то є зрадники. І я не боюся, мені це не мої побратими Яроші, там, Білецькі, там, Тягнебики, чи Ляшки, чи Медведчуки, чи Ахметові, чи вся партія регіонів. Чи партія Народний фронт, чи взагалом, це не є мої побратими. Вся ця шушваль в Верховній Раді, яка там розігрує ще якусь монетку, що там є щось нормальне, нічого там нормального нема. Нема і не буде. Це є прокляття, це є просто така, знаєте, там свині одні знаходяться, там біси, тролі, я не знаю, там боти, авокасоси, я не знаю, як це назвати. У мене нема там побратимів, мені нема чого там боятися і бути толерантними з ними. Вони кожен день там підсасують кожного і готові зрадити любого українця для того, щоб ще собі щось захопити. Вони живуть в маєтках,
там, під якими закопані ті хазяєва, ці старушки, ці люди якісь, які там жили. Це є просто реально люди, які, якщо хтось каже, а це ж треба доказати, а як же ж ти так кажеш? Це ж треба доказати, ти ж безобґрунтовано кажеш. І я скажу, що це кажуть саме вони, тому що це є вони. Це все відомо. Це відомо всьому українському суспільству, як ми живемо. Сьогодні в Польщу, у Львів, на нього дивишся, всі поляки гуляють. Тому може і Порошенко і фоткали, щоб вони не знають, що в державі твориться. Поляки, бо у нас дуже дешево все, це дешево. А наші батрачать по Польщах, по Італіях, по всій Європі, там бігають і собі хліб добувають. Але у нас приїжджають тут і гуляються, у нас такі ціни, так класно. Щось мені не дуже це зрозуміло, як це так виходить. І ще я хочу сказати, що Україна нас паралізувала. Нас поставили чопики на нашу нефть, на нашу нафту, нас поставили пломби на наше підприємство, на виробництво, нас запломбували. Нам не дають процвітати, нам не дають прогресирувати, працювати. А знаєте чому? Тому що ми до сраки, як тої Америці, так і тої тому Кацапстану. До сраки, тої Європи. Їх цікавить лише наша територія, вирішити нами наші свої амбіції, емоції між собою. Ви знаєте, як мені казали генерали, як вони казали, що в Америці вони поїхали і казали, знаєте, таке слово, вибачаюся, це етер, але мені треба це сказати. Таке слово, як в українське слово, як переводиться на американське, на англійське, под'єбать. І вони перевели це слово, вони просто сказали, коли в Афганістані вкладали мільярди проти цієї Кацапстана, проти цього, мільярди вкладали в Афганістан, і в них вийшло, вони змогли. А тут, використовуючи наш патріотизм, підбадьорюючи нас там з боку в плече, давай, ви скільки хлопців загинуло просто з пилками, знаєте, то що вишню пили, а не з автоматами, пішли в бій з самого Майдану. І ми не бачимо хамерів, які їздять по наших вулицях, вертольотів американських, знищувачів. Ми не бачимо великий ресурс. І це сказали, так, генерал, це називається слово «под'єбать». І ви нас под'єбуєте. Тому нам не треба, вибачаю, що я таке кажу, але це так воно було, і мені треба, щоб донести це. Нам не треба допомога від якихось людей, які вирішують свої амбіції з іншою державою. Одна держава з іншою. Нам треба будувати свою державу. Нам не треба, щоб нас ніхто не замав за якесь севдеповське бидло, що ми всі такі тупі. Да не такі ми тупі. Не всі ми тут севдеповські. У нас є розум, у нас є віра, у нас є сила. Саме ми сьогодні знаходимося в крутному становищі війни, пороху, мін і всіх цих сльоз, крові і сирої землі, яка сьогодні тхне на Україні, і цього лиха, а не ті люди, які знаходяться десь в якійсь там роботі, там, чи ще щось, чи звіти нам кажуть, чи звіти, як бути. Ми – це наша історія, це історія України, це історія нашої, якби наших дідів, це наша історія. Тому це ми є виконуючи все це, всі ці, це ми є люди з вами. І тому, повірте, Рустам Ташбаєв, Іван Бубенчик – це лише люди, і Заболотні Юрі, ми лише люди. Це ті, хто каже правду. Рустам Ташбаєв, він
переживає за Україну, він дає ідеологію. І дає ідеологію. І ми маємо розуміти разом з вами, що він неспроможний, може зробити щось, розумієте? І це факт, це має розуміти кожен з вас, що чекати від нього, ну це якби всім таким народом чекати від одного, що він там зробить, щоб ми подивилися і сказали, о, це він зробив, молодець. Але ми маємо з вами робити справу, ми маємо рятувати Україну, ми знаходимося тут. Той, хто знаходиться там, він знаходиться там. Той, хто знаходиться тут, він знаходиться тут. Іван Бубенчик також під загрозою, також знаходиться в скрутному становищі, також вони бачать, що починає дійсно будівництво України, і також само можуть і давати тиск, знищувати когось там, намагатися якось розхитати ситуацію знутрі, зламати, запустити диверсійних якихось інформаційних, я буду кричати, там я не розумію, на зібрання, на все, для того, щоб не дати цим рішенням по всій Україні прийнятися остаточно з приводу того, що все, є виконавчий орган, як Конгрес, делегати Конгресу від кожного легіону, від кожного регіону. І Верховної Ради більш не існує. Є Українська Народна Армія національна, і більш у нас армії не існує. Ніяких севдепівських, ніяких ригівських, беркутівських якихось там поліцій, там щось таке замішане, коктейль такий з кремлівською звіздою. Не існує. Є Конгрес, єдиний кандидат, Українська Народна Армія. Оце все ми маємо розуміти. Саме все це ми маємо вкладати в життя, силу, ресурси, все взагалом для того, щоб працювати в своїй державі, зняти ці чопики, мати нафту в своїй державі, мати енергію, мати газ, мати все взагалом в своїй державі. Тому нас нема рятівників таких, як там Ташбаєв, там Михаїл Саакашвілі, Іван Бубенчик. Ми з вами є рятівники, ті, хто вкладаємо в конструктив, в механізм, який сьогодні починає працювати. Саме ті люди, як Ташбаєв, це одна єдиниця, яка додається до цього і має талант для цього, і він вкладає свій талант, ідеологію. Іван Бубенчик має дух і силу, і він вкладає, він бере на себе цей тягар. Я своє роблю, кожен з командирів своє, і кожен із сотників, і кожен з тих, хто в лавах, це є будівники України. Ми з вами. Тому давайте допомагати один одному, вириватися з цих прокремлівських все ж таки лап, і будемо рушити. Тому все це є гарантія. Все це є механізм досконалий, вже його ми бачимо. Ми бачимо, що все це, ну вже ліміт вичерпано цього вже комуняцького движення, типу там політика партії і тому подібне, там КПСС чи ще щось. Це вже є історично знищено. Тому давайте будувати разом з вами. Дякую вам, друзі, що ви є. Я дуже був радий бачити в Тернополі вас і людей, яких я зустрічав, і ми обнімалися, і я бачив, що ці люди читають і слухають мене. Я дуже вас їх люблю, поважаю. І я вам хочу сказати, ми живемо в святому місці, і дякуючи крові української пролитої, ми маємо з вами спілкування сьогодні, об'єднання і реальне будівництво нової держави. І я вірю, що Бог помстить за цю кров разом з нами, і ми відбудуємо сьогодні державу, в яку будуть їздити працювати, а не ми будемо їздити працювати в інші. У нас є шлях, є конструктив, працюємо. Дуже всіх вітаю. Бог і Україна. Слава Україні!